Перш за все, від імені Верховної Ради ми щиро дякуємо Раді Європи за можливість провести ці діалоги високого рівня і взагалі за ці насичені три дні, тому що починаючи з понеділка ми працюємо тут і в рамках 10-го ювілейного форуму демократії, і в рамках роботи в діалогах високого рівня, і в рамках тих робочих зустрічей, які у нас були з керівництвом Ради Європи в понеділок. Зараз Україна знаходиться в війні, ми цю війну не оголошували, ми цю війну не провокували, і весь світ цивілізований знає, хто є агресором, а хто захищається, і для нас особливо важливо те, що наші партнери в Європі розуміють, що ми захищаємо не лише свою землю, не лише свої життя і своє майбутнє, ми захищаємо і демократію. Демократію і майбутнє нашого спільного європейського дому, його можливість далі в майбутньому жити різноманітно, жити якісно, жити вільно і розвиватися саме так, як вирішують мешканці цього дому, а не якісь з'їхавши з глузду диктатори чи їх там кишенькові політики армії. Тому для нас важливо, що ми разом і ментально, і ідеологічно. Для нас важливо, що нас чують в Раді Європи і розуміють те, про що ми говоримо. Але для нас так само важливо і те, що Рада Європи надає нам максимальну експертну підтримку для вирішення низки тих питань, які пов'язані з рядуваннями, які ми тут два дні дуже інтенсивно обговорювали. Звичайно, ситуація в Україні, на жаль, є унікальною. Такого не було ще в Європі за останні десятки років. Такого повномасштабного вторгнення, таких масштабів окупації, руйнувань, таких масштабів деокупації території. І це все потребує не тільки імплементації та застосування певних практик і підходів, які вже є, вже існують, і ми будемо лишатися вірні цим підходам. Це стосується належного врядування, це стосується і виборчих підходів, це стосується і імплементації повноцінної, і виконання досконалого Європейської хартії місцевого самоврядування. Але наша ситуація потребує і напрацювання певних нових підходів. Ми дуже вдячні Раді Європи, яка багато акцентувала в своїх зворотному зв'язку, що вони готові нам допомагати шукати ці підходи, шукати ці вирішення цих питань разом. Це те, що і стосується облаштування і повернення конституційного нашого ладу на звільнені території, які після жахливої російської окупації повсякчас не мають ні інфраструктури, ні людей, ні нормальних можливостей для розвитку там. Це стосується і величезної проблеми з нашими переміщеними особами, мільйони яких всередині України, за її межами. Це стосується виконання їх базових прав та майбутньому облаштування їх життя. Це стосується і питань якісного і гармонійного функціонування і взаємодії місцевого самоврядування та виконавчої влади. Це питання, воно і в мирний час непросте, під час воєнних дій воно взагалі ускладнюється. Над цими всіма питаннями ми працювали, будемо далі працювати. Дуже вдячні тій команді, яка прибула з України. Ми представляли більшість парламентських фракцій груп. Ми представляли два профільних комітети з питань державного будівництва, місцевого самоврядування, виборів, референдумів та з питання прав людини і деокупації наших територій. Також з нами була дуже якісна команда Міністерства регіонального нашого розвитку громад і територій, яке у нас так поки що називається, на чолі з заступником В'ячеславом Андроновичем Негода, і Центральна виборча комісія на чолі з головою Олегом Діденком. Ми дуже раді, що така різноманітна владна команда була підсилена в дусі 5 статті Хартії місцевого самоврядування представниками чотирьох найбільших і
таких найширше представляючих нашу країну органи асоціації органів місцевого самоврядування, серед яких були і діючі мери, і діючий голова обласної ради, і діюча недавно мера, тепер голова військово-цивільної адміністрації, і експерти асоціації міст України. Ми розуміємо, що дуже важливо не лише говорити про те, що ми в контакті з самоврядуванням, а ще й з ним бути. Це не новина для Верховної Ради цього скликання. Дуже багато нас взаємодії з місцевим самоврядуванням. І я думаю, що так буде і далі, тому що ті питання, ті виклики, про які я вже казав, пов'язані з війною і з її наслідками, вони потребують тільки спільної роботи і тільки єдності по відношенню до цих викликів і з боку політичної команди в Верховній Раді, всіх фракцій, групи. Ми запрошуємо не шукати політику там, де її не треба шукати, тому що є дуже багато питань, які нас мають об'єднувати. І з боку влад всіх рівнів і всіх напрямків. Вибачте. Дякуємо Раді Європи за запрошення, дякуємо нашій команді за плідну працю і сподіваємося, що такий захід буде не останній, і далі ми будемо по тому плану, який ми намітили собі з Радою Європи, далі в цьому напрямку працювати. Дякую.